Пересічники дотримали слова і все ж влаштували чергову акцію протесту. Менше ніж за 10 хвилин тут утворилася довжелезна черга. Через протести водії не можуть рухатися у напрямку кордону, ані від нього. Ще до початку акції на місце прибули поліцейські, тому відразу ж після поломки авто вирішують ситуацію. Ну, воно у вас поламалося, чи ви тут бастуєте? Поламалося, не бастуємо. Ну, так, вчора СБУшники поламали мені. Так ми тебе зараз толкаємо. Да, то не треба нас судити. Я хочу її поналадити, тому що в мене після вчора були обшуки. Вчора я катався на машині жінки, поламали, навірно, шланги порізали, от хлопці бачили. А тепер вона сюди їхала і заглохла. Я хочу розібратися сам, чому проблема, і спокійно попрошу своїх друзів, щоб ми відтягнули цю машинку. Так що, якщо можна, вона буде стояти тут. Невдоволені такою акцією протесту, хіба що пасажири, які відкрито висловлюють своє обурення. Перетолкайте мене, будь ласка. Мені ще їхати далеко. Мені ще далеко їхати. Мені теж далеко їхати. То мене туй робіть, вийдіть там, тут парламент робіть цирки, а не туй. Чого мають люди, от такі, як я, страдати? І сидіти, і чекати? Чого я маю туй мерзнути? Як виявилося, жінка приїхала провідати матір, але сьогодні ж повинна повертатися. Каже, через заблокований рух вже втратила купу часу. Приїхала сюди, тому що у мене туй стара мама. Я приїхала її відвідати, і мені потрібно сьогодні вернутися. А як я вернуся? Що якщо я не можу заїхати, я вже багато часу. Факт є той, що чого мають другі люди з-за того страдати. Ці прості люди, що вони тут перекривають, і так нічого не рішать. Я це точно знаю. Що ці люди, котрі стоять, от чекають, вони і так нічого не рішать. Але активісти у цьому питанні не похитні. Натомість запевняють, що подібні протести відбуваються і в інших регіонах країни. І закінчувати щойно розпочату акцію не збираються. Вони стверджують, хочуть так чи інакше домогтися вирішити питання з так званими пересічками. Можливо, що сьогодні почують, що була перекрита траса Житомир, Київ, Одеса, Рава Руська. В Львівській області також хлопці дзвонили з Вінниці, що поїхали на кордон Могилів-Подільський, якщо не помиляюсь. Тобто я думаю, що сьогодні всі почують і будуть бачити, що це проблема не лише Закарпаття. А поки блокада триває, поліцейські складають протокол. А черга на дорозі не меншає. Скоріше, навпаки, до блокувальників надходить підкріплення. Навіть викликаний поліцейськими евакуатор не в змозі евакуювати проблемну автівку. У поліції кажуть, що за порушення руху винуватцю загрожує штраф у розмірі 500 гривень. Разом з тим підтверджують, що на Закарпатті розгорнули ще одну подібну акцію, але вже у напрямку українсько-румунського кордону. Установу винесли на порушника не за автомобіль, а за те, як він припаркований, не за його технічний стан, а за те, що він перешкоджає суттєво дорожньому руху. Це є Кодекс України про адміністративні правопорушення, 122 стаття, третя частина. Відповідальність у розмірі 510 гривень. За інформацією, яка надійшла до прес-служби управління патрульної поліції, зараз ми знаємо, що ще перекрите Солотно, тобто українсько-румунський кордон. Прокуратура каже, що держава повинна забезпечити умови, щоб громадяни мали змогу висловлювати свою позицію. Але КПП «Ужгород», яке обрали активісти, не те місце. Це зачіпає інтереси інших людей, які не мають жодного відношення до пересічки і до машин з іноземними номерами. Це зачіпає інтереси іноземців, це зачіпає інтереси юридичних осіб, які проводять свою підприємницьку діяльність. Навіть якщо такі акції, така акція буде проводитися в такому руслі, як вона проводилася в вересні місяці. Прикордонники кваліфікують акцію протесту як перекриття дороги і радять водіям їхати у напрямку Малого Березного. Про протести знали і готувалися до цього. Але пункт пропуску по обидва боки не працюють. Відновлять роботу, як тільки закінчиться блокада. Відбувається перекриття дороги з сполученням від міста Ужгород до пункту пропуску Ужгород. Ми закликаємо всіх осіб, які хочуть перетнути державний кордон, перетнути його в ближайшому місці, це в населеному пункті Малий Березний. Очікування, що буде дорога перекриття. Зніметься і будемо оформляти осіб і транспортних засобів встановленим порядком. На третю годину протесту до активістів приїжджає губернатор області Геннадій Москаль. У той час, як до активістів не з'явилися тільки представники закарпатської митниці. І саме ДФС Москаль звинувачує у проблемі з пересічкою, адже ОДА свої можливості вичерпала. Громадяни України можуть в'їжджати в
Україну як громадяни України, а як не транзитери. Цей конфлікт потрібно розрулити в першу чергу. Всю вину я перекладаю на Державну фіскальну службу, яка виконує закон про Митний кодекс України. І хоча на протести обласна митниця не з'явилася на попередній прес-конференції, Станіслав Балуєв сказав про зменшений акциз на автомобілі, під який не підпадають всього три види авто. Якщо автомобіль має походження з країни, визнаної державою окупантом, це всім зрозуміло, вироблені до 1 січня 2010 року, і третє, ввозяться на митну територію України особою для власного використання в кількості понад один легковий автомобіль протягом календарного року. Тим не менше, акція триває і, здається, активісти не збираються роз'їжджатися. А тому скільки часу дорога буде перекрита – невідомо.